Дорогие підписники, я гуляю сьогодні. Ну, хотів фотосесію провести. Я з піском. Ось я вже там були, фоткались. Ну, ба, я свої гроші купив. І кепка, і майка. На сьогодні клас. Суперзвезда. Тиктока. Лайка, інстаграма. І це в ютубі я є. Так я передаю всім привіт. Підписникам. І моїм друзям Вані. Дмитрику. Лайки.